Якщо ви думаєте, що козаки виглядають так, то саме час задуматись про вади вашої шкільної освіти та покуперсатися у підручниках. Адже справжнє козацтво має зовсім інший вигляд. Так-так, саме такий. Більш того, існують вони і зараз. І їх більше, ніж вам здається. Доказ тому – всеукраїнський чемпіонат козацьких рукопашних єдиноборств «Лава на лаву» на кубок імені князя Святослава Хороброго, що пройшов нещодавно у Запоріжжі. У змаганнях взяли участь молодці з Одеси, Херсона, Луганщини, Запоріжжя та інших міст та регіонів України. Бійці з Дніпропетровська із самого початку були налаштовані на перемогу. Хочу забрати победу сьогодні опять Дніпропетровськ. А що потрібно для перемоги, окрім сили фізичної? Звісно, що сила духовна. Тому і бойовий дух підтримували також. За нашу победу, наша козацька, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Не забули козаки і про здавна козацьке. З Богом у душі, з Україною в серці. Тому починали змагання із духовної бесіди. Цель козачества – це соєдиняти Україну. Якщо ми роз'єднені між собою, кого ми можемо соєднити? Спочатку ми повинні побідити себе, внутрі себе. А далі понеслася. Лава на лаву, боротьба на кушаках. Суперники сходилися, розходилися і знову до бою. А перемогла із загальним рахунком 9-0 збірна Дніпропетровщини, представлена Катеринославським окремим Осавульським козачим полком «Альянс» і підрозділом «Спас-штурм». Перемогу відзначили по-козацьки – кулішем.